порятунок від знищення вогнем. У містках спалахнула пожежа на відкритій території. На місці події працювали підрозділи ДСНС «Пустомити» Львова. На момент прибуття рятувальників полум'ям були охоплені дошки, що були розташовані неподалік займання. Завдяки злагодженим оперативним діям вогнеборців вдалося не допустити розповсюдження жеврива на сусідню будівлю. Причини інциденту наразі з'ясовують правоохоронці. Додамо, що внаслідок пожежі з людей ніхто не постраждав.